В ефірі програма віддзеркалення. Я Філіп Дикань, як завжди, щиро радий вітати всіх вас. Поговоримо трішки про минулий рік, точніше про його наслідки і про рік, що наступив. Справа в тому, що 2020-й, з його пандемією ковіду. з Епідемію з карантинами поставив величезні виклики, взагалі для всіх нас, звичайно, але і для малого і середнього бізнесу, від яких в принципі то залежить економіка України, з якими наслідками підприємці-бізнесмени провели минулий рік, як, як вижили, можна сказати, і мабуть найголовніше, які виклики несе рік, що наступив 2021-й, а чи зможуть подолати всі наслідки минулого? Всі ті наслідки, які прийшли з минулого року, а в цьомусь в, в, в цей середній і малий бізнес? Ось процесами, ми поговоримо з Олександром Чумаком, президентом Асоціації приватних роботодавців. Пане Олександр, радий вас вітати. Вітаю. Ну, ми з вами неодноразово тут зустрічали, всі студії і говорили про наслідки локдауну. Тоді ще першого з яким можна сказати розгубленням, його зустрів бізнес. Ну і взагалі держава, тому що ні для кого це було, не зрозуміло, що робити, як робити. Потім пізніше також зустрічалося. Давайте спробуємо спочатку підсумувати. От все ж таки, ну зрозуміло, що величезний удар. А всі ці наслідки, і, мабуть, неспромога. все ж таки не знаю, погодитися ви зі мною чи ні, але здається, що неспромога держави. Допомогти бізнесу, і взагалі ну так би мовити, розролити ситуацію. Так Е, який удар все ж таки наніс, будемо так казати, минулий рік середньому малому бізнесу? Ну дійсно зустрічали ми новий рік 2020 з великими надіями, що в нас відбудуться якісь зміни, бізнес буде розвиватися далі, але вже на початку. Лютого пішли перші звістки з Китаю, потім з Європи, і у березні Україна теж приєдналася до країн, які ввели карантин. Причому, оскільки для бізнесу це було взагалі новий виклик, ніколи, такого, ніколи такої кризи не було, то бізнес був не готовий взагалі. Тому може тому, що був якийсь стан шоку. Uh, якийсь час бізнес просто uh, в анабіозі пережив цей час. Може місяць. може місяць. А чим я вас uh, хочу перебити, чим відрізняється uh, ось ця криза, пандемічна, можна сказати, пов'язана з коронавірусом від тих криз, через які в принципі український бізнес пройшов? Я маю на увазі економічні насамперед кризи, звичайно. Економічні кризи uh, є особливість uh, багато бізнесів пройшло вже дві або навіть три. Економічної кризи, якщо брати спочатку 91-го року, то бізнес, який пройшов хоча б одну кризу, він же знає, як себе поводити у її при її на стані. А в нього вже є якісь там додаткові варіанти для виходу. З неї. Він знає, як діяти, і він розуміє. Які використовувати інструменти для того, щоб зменшити наслідки негативні наслідки. А саме не схожість цих видів кризи в, в тому, що настання коронакризи більш швидка була? Давайте mm -hmm. якщо взяти рік... Ну, в принципі, рік... може суттєво, так миттєво суттєво. Да, миттєво. Дуже миттєво. 2008 рік економічна криза вона почалася поступово, і ми знали, що вона йде. А це було видно по а, світовим ринкам. Це було видно по а, валюті, по українській гривні. А, і його всі очікували, і всі очікували, коли він прийде в Україну. Він прийшов. Чи, я пам'ятаю, до речі, так. не можу просто це не згадати. О, наш уряд український як завжди, майже казав, що нічого страшного, ми не настільки так. включені в світову економіку, і все буде нормально. Не сталося, на жаль, нормально. Не сталося. Прийшла коронакриза, і виявилися дуже суттєві відмінності. Наприклад, валюта майже не в... ну, гривня, майже не впала. Ну так. давайте скажемо чесно. Так, тобто, так. всі очікували, що. Валюта, яка є там в запасниках, вона якось допоможе. Ні, різко впали продажі, тобто бізнес втратив клієнтів. Якщо в економічній кризі клієнти залишаються, просто дуже змінюється попит. А тут взагалі не було клієнтів, тому що вони не могли прийти в магазин та зробити покупки. Далі, але при цьому усі необхідні витрати вони були. Настало питання, що робити з найманими працівниками, тому що в період економічної кризи ми розуміли, що питання там стояло у зв'язку з інфляцією, що робити з зарплатами, але все таки можна було якось виживати. Тут ми отримали різкий стоп, і не зрозуміли, що буде далі, тобто бізнес не розумів. А як далі себе поводити? Взагалі, то так? взагалі інструменти, які були, використовувалися в період економічної кризи, вони просто не працювали. Тому питання було, як я сказав, приблизно місяць було видно, що якось на інерції пережили карантин, а далі ну, прийшло саме головне. По-перше, бізнес зрозумів, що це взагалі не та криза, яка раніше була, Зрозуміли, що. Повинні були бути якісь запаси обов'язково. І ті, хто пережив там два дві-три кризи, і запаси були, вони все-таки якось переорієнтувалися. Але е, бізнеси, які взагалі молоді, чи підприємці, які не проходили попередні економічні кризи, е, кризи, для них це було взагалі. Ну це було кепсько. Вони не розуміли, що робити, і абсолютний шок. Такий. Абсолютний шок. Uh, і це по суті карантин, це по суті було припинення діяльності будь-якої, тобто банкротства малого та мікробізнесу, uh, чого ніколи не було раніше. Uh, і ми оцінювали так, що в період карантину бізнеси, мікробізнеси, по суті, вони перестали жити. І після uh, завершення карантину потрібно було починати з самого нуля. Uh, цей період пережили не всі, ті, хто пережив, вони. Uh, Абсолютно нормально дійшли до осені, коли почався карантин вихідного дня. Карантин вихідного дня почав добивати сферу послуг, тому що послуги, як правило, найбільше отримують доходів саме у суботу та неділю. Це ресторани, кафе, перукарні, ну, велнес, кінотеатри і так далі. Е, і е, м, ті, хто переорієнтувався на онлайн бізнес, вони вижили, і навіть зараз я дивлюся, е, вони почувають себе нормально. Я не скажу, що вони там жирують, але вони почувають себе нормально і вони переживуть навіть січень. Хоча але з... Інші... З, зрозуміло, що не будь-яку послугу можна продати не онлайн. Все ж так. таки, е... Олександра. А чи є до речі цифри? Ну ви тоді називали, коли ми зустрічалися на попередніх наших зустрічах. А, є цифри. Скільки підприємців змушено було вийти з бізнесу, будемо каже, так змінити mm -hmm. сферу діяльності після першого великого локдауну? Потім повернутися і знов піти, от після вже вихідного дня, Хоча якщо, приблизно якщо взяти мікробізнес, то в період карантину, оскільки ми оцінювали його саме як припинення діяльності, приблизно 80% припинили свою діяльність. 80%? ну це ж 80. якщо це. взяти uh -huh. сферу. Хорики, то у них падіння було найбільше до 16, тобто шоста частина доходів до карантину, потім вони відновилися, якщо взяти сферу, наприклад, перукарні Барбершопу велнес, вони е, в період карантину втратили після відкриття 50%, тому що було пов'язано з необхідністю скорочення кількості там крісел, де е, mm -hmm. надають ці послуги. І оскільки у нас у них збільшився, скажімо так, подовжився графік надання послуг для постійних клієнтів, то вони вимушені були скоротити дні роботи для майстрів. Тобто, майстер, якщо він раніше працював там один день, він відпочивав три працював. Вони перейшли два дні плюс два дні. Зараз я вчора спілкувався. Перейшли на графік три дні. Він відпочиває, два працює саме для того, щоб усі майстри мали можливість були задіяні, були задіяні угу. і залишили в першу чергу постійних клієнтів, які залишились. І от ми підійшли до січневого нинішнього локдауну, який такий ну зовсім дивний, можна сказати, угу. щось закрито чогось не можна купити. Якісь послуги, в тому числі товари, і послуги, хтось працює, хтось не працює. Ті ж майстри. А у цій сфері обслуговування там перекмахер так і таке інше в принципі їм дозволено працювати. Але будь ласка, записуйтесь онлайн, і все так. нормально. Хтось ну от, е, я думаю, що ресторатори е, найбільш зазнали так, угу. удари таке. Ресторатори не зараз постраждає. Е, ресторатори найбнайбільше е, треба пам'ятати, що е, завжди <кій> у ці дні е, проходять е, як це називається в угу. для дітей. Тобто, якісь свята для дітей, це біля ялинки, Дід Мороз, Снігуренька. Перші дві неділі, тобто до старого нового року, проводяться такі заходи, але вони зараз обмежені. Тобто, ті, хто а, заробляв гроші на Дідах, Морозах, Снігуреньках, на таких заходах, вони зараз взагалі сидять ну, на сухарях. Ну, вони при не працюють. Працює. до Різдва працювали Трошки, і раніше, так, так. так да. Але а потім? зараз, mm -hmm. на жаль, обмежено. Ресторани е, також, оскільки дуже багато людей переорієнтувалося, е, тому що, наприклад, навіть в нашому випадку ми в, цьому, в тому році не проводили публічний корпоратив, е, тобто ми більш провели більш кулуарний такий е, проваджали старий рік, тому і е, пропорціонально і ресторани також втратили е, свої доходи. Е, Компенсація, яка була запроваджена у грудні, вона, на жаль, була запроваджена тільки на один місяць. 8 тисяч для найманих працівників ще, це ще якось. А для власника бізнесу ну, це ніщо. Тобто, якщо ти ФОП торгуєш в кафе, то 8 тисяч. Ну, що таке, 8 це, тисяч. А, для, для, для розуміння, тільки там ти е, платиш податки, плюс оренду, плюс комунальні послуги, то це точно більше, ніж 8 тисяч. 8 тисяч за місяць, і це абсолютно не компенсує його втрат. А 8 тисяч нагадайте, будь ласка, обіцяло тоді взагалі всім працівникам, хто втратив роботу, так, так? загалі це довести всім було виплачено по, по різним даним, там 300, 400 тисяч копів. Але я дуже сумніваюся, що це саме 8 тисяч, тому що в цю mm. статистику могли потрапити дані по виплаті грошей по безробіттю, які виплачувалися. Ще навесні і влітку. Це по-перше, по-друге, 8 тисяч виплачувалися тільки в рамках шести кведів діяльності: це ресторатори, публічні заходи, кінотеатри, там, театри і ще щось таке. Угу. Тобто, наприклад, якщо людина торгує на ринку, і ринок був закритий, промтоварний, то він ці 8 тисяч не отримає, угу. а також його наймані працівники теж нічого не отримають. Тобто не отримали, бо вже виплати ці закінчені. Ну зараз, може я пропустив, але я взагалі не чув про е якісь навіть обіцянки держави про щодо допомоги. Так, е в Харкові я дивився е виплачено 19 тисяч е по 8 тисяч. Е тобто, це якщо взяти. М 19, тисяч чого? Е 19 тисяч фопів отримали ага. по 8 тисяч гривень. А всього в Харкові зареєстровано ну, приблизно 115 тисяч фопів, тільки місто Харків без області. Тобто це десь ну, трошки більше 10 А скільки в Харкові, хоча б так приблизно ФОПів, які все ж таки зазнали збитків чи взагалі втратили бізнес? А, перша група... Я маю на увазі, ті, хто сам може розраховувати ось на ці виплати і допомогу? Перша група це е, ринки, які були закриті. Угу. Там, якщо я можу помилятись, трошки там 28 тисяч. Вони всі попадали під скорочення у різному розмірі. Тобто, весняний карантин повністю був закритий. Карантин вихідного дня ринки багато не працювали, і деякі ринки зараз не працюють. Причому я не розумію цю вибірковість, якісь працюють якісь не працюють. Uh, значить, третя група взагалі не попадає туди, як правило, тому що там дуже мало суб'єктів, які працюють по цим шести кведам. Mm -hmm. Як правило, там ну, вона менше постраждала, тому що у нас приблизно 35 тисяч це айтішники, у яких в принципі ну непогано uh, справи, і їм ці ну, 8 тисяч для них це при середній зарплаті, там 2-2,5 тисячі доларів. Ну 8 тисяч це нічого. Друга група постраждала більше, тому що це, як правило, якраз оці кафе, про які ми кажемо, маленькі. Я думаю, що це приблизна половина, якщо їх там десь знову, я точно статистику не пам'ятаю, ну десь тисяч тридцять, я думаю, в якомусь розмірі втратили свої доходи. Або повністю, або частково. Ну, тобто, оці 19 тисяч, навіть якщо викреслити тих, хто в принципі з якихось причин не, не може претендувати офіційно на цю допомогу, хоча, хоча і могли б внести, в принципі, 19 тисяч це дуже мало. Це дуже мало. Це дуже мало, і це не покриває взагалі втрат. Ви знаєте, слідкуючи за ситуацією, у мене принаймні особисто є таке враження, що поки що. Держава, ну тобто в особі уряду, звичайно, людей, які конкретно повинні опікуватися, займатися цими питаннями, ну допомогою бізнесу, я маю на увазі, а поки що. Від них нічого немає. Враження абсолютно таке, що, знаєте, вони розгубилися і не знають, що робити. Так, от велику пожежу намагаються загасити тут тут, тут там, а воно не виходить. І зараз якось взагалі затихло. Знаєте, та хай воно згорить, а там подивимось. Я розумію, що я, мабуть, перебільшую вам, як знавцю, спеціалісту відніше, все ж таки, ось щось з боку Може, там щось виробляється, я не знаю. Ну, о, якщо брати з точки зору підходу до вирішення проблем. То враховуючи, що в нас була велика ротація, і дуже багато пройшло людей без досвіду на різні посади. А також той факт, що як правило питання, які вирішуються в першу чергу, це питання соціальні, а також питання якихось там важливих об'єктів. Тобто, наприклад, якщо у області є заводи, то ми розуміємо, якщо їх закрити, то зразу дуже велика частина людей піде. А у відпустки, і це буде дуже на показники точно вплине. Тому, як правило, проблеми підприємців вирішуються в останню в чергу, і то при наявності грошей. Також треба враховувати, що ми країна не дуже багата, скажімо, навіть така бідна, якщо порівнювати там з Європою. і... Германія, наприклад, може собі, Німеччина, вибачаєсь, mm. дозволити виплачувати кожен місяць людині, яка сидить у жорсткому локдауні, навіть при наявності комендантської години. Ці гроші, от я спілкувався зі знайомим, він каже: ну, це можна порівняти з радянським союзом, коли тобі ти на всьому готовий. Головне, щоб ти не виходив на вулицю там і не спілкувався. З іншими людьми, але вони можуть це, собі це дозволити. Ну, зрозуміло, дозволити. Ми, згідно з статистикою, да, десь платимося дуже дуже в кінці таких ну, будь-якого Європейської держави. Там Молдова, здається, після нас і а. все. Не знаю, як Албанія, може вона вже і випередила. Зрозуміло, неможливо отак от підтримувати mm -hmm. і дійсно кожен місяць платити гроші, а тим більш тим більш нормальні гроші, але можна якось йти іншим шляхом а, там, пиліги тоді... вводити, і таке інше. Так, У нас є тоді світ шлях, який ми відтестували у травні угу. після закінчення карантину, був введений адаптивний карантин. Ну, коли змінювали колір так, так, так. зон, це показало свою ефективність. На жаль, якраз наклалося на справжню першу хвилю ковіду, тому що весною в нас не було хвилі ніякої. Це був якийсь початок, але перша хвиля, якраз. Почалася десь з серпня і пішла десь до кінця листопада. Угу. Вона завершилася, але, тим не менше, адаптивний карантин дає можливість мікромалому бізнесу заробляти якось самому, тобто надає йому можливість самостійно вирішувати ці питання. Це серія звернення такого до держави, так да, як стереотипного може навіть сказати, так. такого відомого. Я, я б краще так сказав. Не допомагайте, просто не чіпайте, да? так. не потрібно там забороняти щось робити. От рішення щодо штрафу штрафу на підприємців за те, що приходять покупці без масок. Ну вони безглузди. Ну штрафуйте тих, хто приходить без масок. Це повинна вирішувати питання поліція. Вона повинна контролювати. Тому що заходиш в магазин, підприємці намагаються в силу своїх матеріальних там, статків дотримуватися норм карантину. Якщо ви бачите, що підприємець не може, допоможіть йому. От мені подобається ініціатива роздачі масок в міському транспорті людям похилого віку, які не мають їх. Це нормальна, абсолютна ініціатива. Тобто підприємці повинні мати можливість працювати без жорст без жорстких заборон, mm -hmm. але з за умов додержання норм карантину потрібно постійно а, проводити інформаційну кампанію, що треба додержуватись норм карантину. Тобто е носіть маски, обробляйте руки, е додержуйтесь дистанцію, mm -hmm. але скучу, заробляйте так. гроші, mm -hmm. тому що. Держава не зможе допомогти, можете допомогти собі тільки самі. Отже, можна сказати, що в цей рік перейшов виклик, звичайно, виживання, будемо так казати, так. можна казати, бізнесу під час карантину, який ну знов-таки, от за останні два дні, Денис Шмигаль дав ні, перепрошую, не шмигаль, а Степанов. Степанов. Так, так, так. Степанов дав дві взаємовиключні Розвиток подій. Да? З одного боку він сказав, що треба вводити, продовжувати цей жорсткий карантин, а потім наступного дня сказав, що ні, все ж таки він навіть і думки такої не має. Треба, як ви кажете, повертатися так. до адаптивного карантину. Мені подобається незрозуміло. Так, мені подобається вираз, що в нас не міністерство охорони здоров'я, а міністерство мемобудування. Тому що про шкарпетки вже тільки не лінивий, не сказав. Вибачте, про презервативи, які заборонено передавати. Про е, тут ми кажемо, що карантин е, буде подовжений до лютого, а тут ми кажемо, що ми помилились. Ну вибачте, ну так не може бути. Це ж е, е, ми на сьогоднішній день підприємці навчилися починати свій день з брифінга Максима Степанова. Угу. Ми дивимося, що він каже, і реагуємо відносно. Тому що, якщо він каже, що ви 9 грудня повинні були прочитати. Постанову і е, на 8 січня розуміти, який запас шкарпеток повинен бути на складі. Ну, вибачте, ну це просто смішно Восьміки гріх, дійсно так. Тому е, питання в тому, що е, інформаційна політика, угу. тобто вона ніяка не зрозуміла взагалі. Е, сьогодні кажемо одне, завтра інше. Адаптивний карантин, як ми сказали. От дивіться, якщо там е, у мережах не будемо знову чи там на курортах. Не будемо рекламувати, не додержується норм карантину, для цього є відповідні органи, які повинні за це наказувати. Але не мікробізнес. Мікробізнес тут ні до чого він не порушує, він в рамках своїх можливостей mm -hmm. абсолютно нормально додержується норм карантину. Тобто ситуація може бути нормальною для бізнесу, якщо. Ви будете розуміти, що і як робити правильно. А. Ну і в принципі, як ви кажете, дійсно адаптивний карантин це ж таки краще для пристосування і для виживання бізнесу. А. Що ще? А, далі. Все ж таки, хочеться знаєте, почути, по перше, що могло би, могла а. би дати держава дійсно, як допомогти бізнесу. І знов таки, важливе питання: а чи з боку бізнесу, ну, я впевнений, що є, які, скажімо так, є. Пропозиції такі інші? Е, ну, по-перше, 18 грудня була створена рада з питань розвитку мікро та малого бізнесу при президентові, е, куди нас включили. Вже на сьогоднішній день створені такі робочі групи при кожній ОДА. Угу. Е, на офіс президента подано 91 пропозиція дуже цікаві пропозиції від самих підприємців, що треба зробити. Але дуже важливо... Крім того, що ми подаємо законодавчі зміни, кожна область може підтримувати і дати розвиток бізнесу, підтримати проекти. Проекти, які вирішують питання галузи. Про це ми говорили. І, наприклад, якщо взяти Харківську область, нам потрібні якісь проривні проекти, які дадуть зразу вирішення питання для галузей конкретних, тобто не окремих бізнесів, так. а ціла галузь. Яка може підтримувати розвиток бізнесу і давати збільшення валового регіонального продукту? Що це за галузі? Які це проекти? IT. Тут взагалі ми не дискутуємо, uh -huh. чим більше ІТ-шників буде в Харкові та Харківській області, тим більше а, буде рівень доходів, а це гроші, які будуть залишатися тут. Далі галузі, яким потрібно вирішити а, питання системно. Тому беремо, у нас які є галузі? Сільське господарство. Легка промисловість, виробництво, виробництво продуктів харчування, переробка, послуги. Причому Харків може бути абсолютно нормально, це місто для туризму, але треба визначити, який туризм. Якщо там, наприклад, Львів, там є дуже класний історичний центр. На жаль, у нас такого центру немає, але ми можемо стати столицею фестивалів, ярмарок, театрів. Чого ще? Ну, тобто, те, що ми можемо робити кож... цілий рік. Кож... Кожний вихідний можемо проводити фестивалі, і тоді буде е, абсолютно е, нормальна е, можливість з європейцю прилетіти на Лоукості в Харків на вихідні, залишити тут свої євро, щось подивитися, повернутися і далі працювати. Там робоча неділя. Ну ці Тому... фестивалі повинні бути такого масштабу, так. щоб дійсно людина, так. яка звикла до найвищого рівню будь-яких культурних заходів, починаючи від, умовно кажучи, Любліна і Єврослава і закінчуючи там Мерекяком, умовно знов таки mm -hmm. кажучи, побачити це в Афіші десь да, в інтернеті і сказати: ух ти, я щось нічого не чув про Харків чи так mm -hmm. хочу, але мені подобається цей захід і прилетіти. Ну можливо, ми спроможні це зробити. Сподіваюсь, принамні принаймні ще до локдауну, і до карантину, знов таки спілкувався, довелося спілкуватися з людьми, які придумували такі фестивалі, і це могло би, хоч якимось поштовхом стати. Але ну зараз локдаун взагалі по всьому світу, і ми не можемо це робити. Тобто, повинна пройти ось ця, ця хвиля. Ми повинні знов таки ситуація повинна в світі змінитися до такої. Ступень до такого ступень, щоб ми всі розкрили так би мовити, гостинні свої ворота, так і так. ми, і і країни світу, але ми повинні бути готові до цього. Абсолютно моменту. вірно. А по-друге, знаєте, ну ми з вами знов таки знайомі дуже багато років, і ви також знаєте, пам'ятаєте, які у Харкові були дуже дуже непогані фестивалі. Від так. них на жаль, взагалі нічого не залишилося. На величезний жаль. Якось в нас вони не виживають. Це взагалі інше питання. Але ну а чому? Ми не спроможні, Ми що? Що? В чому причина? Ну, якщо взяти конкретні фестивалі, я бачив початок багатьох, наприклад, там фестиваль однієї вулиці. Він починався дуже класно. Ну, це мікрофестиваль, мікрофестивальник. Це... І він буде жити, ідея. як впевнений, коли знов так. таки зникнуть кордони. А, але нам ну... потрібні дійсно такі фестивалі, масштабні, які будуть. А... Охоплювати не якусь конкретну локацію, а все місто чи всю область. Для цього треба розробити концепцію, розуміти, що ми можемо показати, які є ресурси, я маю на увазі більше не фінансові, а ресурси саме фестивалю. Чи угу. є те, що ми можемо показати? Де Ідеї, думки і можливості, звичайно. Так. Тому це дуже важливо і от, зараз є та можливість, коли ми можемо. Розробити концепцію і запустити, от як тільки відкриться, хоча як, коли закінчиться карантин. Насправді, навіть зараз європейці їдуть до нас у Харків. За останні там, два місяці три моїх знайомих, які знайомих, що живуть в Європі, були в Харкові. Проблем при... З чим для чого? Це вони приїжджають... Жилови якісь перемовини, чи що? Ні, вони приїжджають до своїх рідних. а а, <голес> але на моє ну, запитання, чи є проблема прилети, прилетіти в Харків через карантин? Вони кажуть, та нема ніякої проблеми. Ми прилітаємо там, сіли, прилетіли, побули неділю тут і повертаємося. У 2016 році я у Стокгольмі спілкувався а, з нашим партнером, який запросив вивчити, а, як працюють там а, кластери. Uh -huh. Туристичний, наприклад, кластер, і він задав, задав одне питання. в 16-й рік скажіть, куди у вас в Харкові можна прилітіти приліт... приліт... на вихідні? Театри Там, чи ще щось? Uh -huh. Я кажу: а на чому приліти... прилетіти? Він каже, через рік у вас будуть лоукости. Я тоді вперше почув слово лоукост. Тобто європейці вже готові, але нам потрібно запропонувати. Ну і знов таки через всі ці події ще минулорічні, які перейшли в 2021 рік, звичайно так. знизився потік інвестицій. Це це зрозуміло. А він е, залежить в тому числі і від ситуації е, санитарної, будемо так казати. Ну і плюс, все ж таки. Готовності бізнесу, навіть і, і держави, звичайно, ну, і, і бізнесу підтримати, прийняти так і щось дати у так. відповідь. Ну подивимось, принаймні дуже хочеться знаєте, Я так розумію, що у нас зараз бізнес у стані очікування, так? Вже підсумок. Дуже багато два слова. очікування, скажімо так, але ті, знає, що робити. Ті, хто е, помер, вони вже померли. Вони будуть або починати з нуля, або Може не починати, але ті, хто вижили, вони дійсно у стані очікування якогось, ну щось повинно Дай Боже, щоб просто не придавив цей тягар, ця плита, така знаєте, нерозуміння ситуації, і все таке інше. сподіваюсь, такого все ж таки не, так. не станеться. Дуже дякую. Нагадаю, що говорили ми з Олександром Чумаком, президентом асоціації приватних роботодавців, про. Ситуацію з бізнесом в Україні і у Харкові зараз, під час ковіду, карантину не таке інше. Ну і все ж таки, сподіваємось, що і бізнес вижиме, виживе, і ми всі вижимо. Дякую, що дивились. Бережіть своїх близьких, не хворіте і до побачення.